19 на годиннику. В ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Доброго вечора. Спад захворювання на кір спостерігається на Хмельниччині. Про це повідомила завідувачка відділенням організації епіддосліджень Хмельницького обласного лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я України Тетяна Федак. За її словами, щотижня йде поступове зниження кількості пацієнтів, що захворіли на кір. Зазначає, 2019 рік був піковим щодо захворюваності на кір. Тільки за січень 2019 року ми мали річну захворюваність, минулорічну. Якщо говорити, що у нас робиться по кору станом на 19.06, то всього у нас по області було зареєстровано 4251 випадок, причому одинаково хворіють як дорослі, так і діти. І якщо говорити за останній тиждень, то було зареєстровано 44 випадки. Нагадаю, за даними лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я України, у 2017 році на Хмельниччині зафіксували 11 випадків, у 2018-му – 1500 випадків захворювання на кір. У трьох об'єднано-територіальних громадах Хмельниччини завтра, 30 червня, відбудуться вибори. Обиратимуть сільських голів та депутатів місцевих рад. У одній громаді вибори відбудуться уперше, у двох призначені додаткові вибори через приєднання нових сільських рад. Як розповідає радник з питань комунікації у Хмельницькому центрі розвитку місцевого самоврядування Алла Собко, згідно постанови ЦВК, до переліку громад, де призначено перші вибори, увійшла Плужненська ОТГ. Перша ОТГ у Ізяслав районі області. До територіальної громади увійшли села Плужне, Гаврилівка, Хотень, Другий, Хотень, Перший. М'якотівська сільська рада, села М'якоти, Велика Радогош, Добрин, Закриничне, Мала Радогош. Шекеринська сільська рада, села Шекеринці, Нова Гутинська, Стара Гутинська. Окрім цього, завтра додаткові місцеві вибори відбудуться у Крупецькій сільській раді Славутського району, куди приєдналась Лисиченська сільська рада, села Лисеч, Дідова Гора, Потереба та Росошанській сільській раді Хмельницького району. До цієї ОТГ приєдналась Шумівецька сільська рада. Двох людей на надувному човні, що плавали на річці Дністер поблизу селища міського типу Стара Ушиця Кам'янець-Подільського району, врятували сьогодні рятувальники. Про це повідомив прес-секретар Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Хмельницькій області Віталій Гречанюк. За його словами, рятувальники водолазно-рятувального відділення номер 3 виявили на борту човна двох людей віком 30 та 33 років, які розповіли, що сильний вітер відніс їхній човен далеко від берега, і самотужки вони повернули. Не могли, тому зателефонували до служби порятунку. Рятувальники доправили людей на їхній плавний засіб на берег. У Кам'янці-Подільському поліцейські з'ясовують обставини дорожньо-транспортної пригоди, внаслідок якої загинув 67-річний пенсіонер. ДТП сталося вчора ввечері на проспекту Грушевського. Про це повідомила речниця Головного управління Національної поліції області Інна Глега. За її словами, 19-річний місцевий житель, рухаючись на мотоциклі «Ямаха» проспектом Грушевського у напрямку вулиці Панівецької, скоїв наїзд на 67-річного чоловіка, який переходив дорогу поза межами пішоходу. Потерпілого госпіталізували до реанімаційного відділення місцевої лікарні з переломом ноги, закрито черепно-мозковою травмою та струсом головного мозку. Від отриманих травм він помер. Наразі, за даним фактом, відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, яку керують транспортними засобами». Обставини події з'ясовуються. «Майфест» – фестиваль із такою назвою стартував сьогодні у молодіжному парку у Хмельницькому. Цьогоріч він проводиться вдруге, каже заступник начальника міського управління молоді та спорту Олена Манзій. За її словами, на проведення фестивалю з міського бюджету взяли 250 тисяч гривень. Що отримують хмельничани за ці кошти, дізнавалася наша знімальна група. На «Майфест» разом із сином Андрієм завітала Людмила Сороковська. Каже, вони з сином завжди активно проводять дозвілля і давно відвідують подібні заходи, особливо, якщо там є інклюзія. Ми знаємо, що є локація спеціальна по інклюзії, де зараз має розпочинатися. Нам дуже цікаво, ми завжди відвідуємо такі заходи, в першу чергу, що стосується інклюзії. Республіка, дуже була зроблена гарна локація з великими такими підйомними сценами, де людям на візках було зручно дивитися виступи. Понад 10 локацій, 12 музичних гуртів
юнаків на головній сцені, літературні виступи та стендапи, поп-гурти. Це не весь перелік того, що буде на фестивалі, каже заступник начальника міського управління молоді та спорту Олена Мандзій. Сьогодні головними на головній сцені хедлайнерами в нас є поп-хедлайнер – це Loud гурт, і рок-хедлайнер – це Detach гурт. Завтра в нас буде хедлайнер Хас гурт, ну і ще багато-багато різних гуртів, і є місцеві, такі як «Зворотня дія», і є так само приїжджі, «Same Toys» з Києва, «Фаренгейт», багато цікавого. 20 учасників з Хмельницького та країни виступатимуть на малій акустичній сцені протягом двох фестивальних днів. Про це повідомила координатор малої акустичної сцени Вероніка Стрельченко. За її словами, автори представлятимуть власні твори. У нас буде Степан Горбик, він завітав до нас із Житомира зі своєю спеціальною акустичною програмою, та Олексій Маркес із гурту «Монополії» з Чернівців. Також сьогодні буде багато українських хмельницьких авторів, які будуть представляти свою поезію, свої особливі збірки, які вони випустили. А 30-го числа у нас буде і літературний хедлайнер, це Марк Лівін. Також будуть хмельницькі гурти, молоді, гурт «Забавка» та «Too Fat to Fly». Одна з локацій «Прокачка» має на меті ознайомити молодь з цікавими напрямками роботи, де можна спробувати реалізувати свої здібності, каже директор комунальної установи «Молодіжний центр» Владислав Гребенюк. Тут зараз виставлені громадські організації, мовні школи, різні гуртки робототехніки, інші напрямки, де молодь може прийти, зрозуміти, що це є в нашому місті, як це можна буде користуватись. До речі, сьогодні тут буде цікавий майстер-клас по спідкубингу. Це на швидкість збирання кубіка Рубіка, і кожен бажає зможе не тільки побачити, як хлопці, дівчата за 15 секунд збирають кубик Рубік, але й навчитися самостійно за один день так само його збирати і надавати йому якісь певні форми. Майфест – це ребрендинг Грінгфесту, але зі своїми родзинками, додає заступник начальника міського управління молоді та спорту Олена Мандзій. Ми його не сильно наповнили, розширили, він набагато більший, вже більше має локацій, більше гуртів. Якщо Грінгфест був лише роковий фестиваль, то в нас і поп є, і також і література є, і є стендап-шоу, у нас є зона для неї, для нього, для сім'ї, щоб коли сім'я приходить, молода, там старша сім'я з дітьми, щоб їм також було де провести всім спільно час. Фестиваль триватиме 2 дні поспіль. Леся Боровець, Віктор Кривий. У вихідні дні 29 та 30 червня Хмельницьким курсуватимуть 9 додаткових тролейбусів. Їздитимуть вони у нічний час у зв'язку з проведенням фестивалю «Майфест». Про це повідомив директор Хмельницького комунального підприємства «Електротранс» Віктор Паламарчук. Тролейбуси курсуватимуть до автостанції номер 1 Озерної, Раково, Гречани, Дубове та Південно-Західного мікрорайонів міста. Вартість проїзду становитиме 10 гривень. Двоє хмельницьких танцюристів стали чемпіонами світу. Один здобув срібну нагороду. Чемпіонат світу у стилі диско відбувався у Чехії. Змагались представники 14 країн від 5 до 17 років. Категорій було кілька десятків. Учасники танцювали соло, дуетами, малими та великими групами. У кожній категорії було понад 100 танцюристів. Наш наступний репортаж про чемпіонів та призерів танцювальних змагань. 17-річна Каріна Борячих стала цього року чемпіонкою світу у найдорослішій віковій групі. Вона виступала в складі суміжної малої групи разом із харків'янами та одеситами. Щоб відпрацювати синхронність елементів програми з усіма учасниками, хмельничанка кожні вихідні впродовж року їздила до Одеси, де танцюристи могли тренуватися разом. Я навіть не розраховувала на такий результат, тому що ми дійсно цього довго йшли. І ми майже рік тренувалися і ці емоції, коли ти стоїш і розумієш, що от ззаді там 32 групи, і ти розумієш, що вау, ви перші, і ну це дійсно дуже круто. Каріна й минулого року здобула звання чемпіонки світу. Її наставниця Анна Огонь каже, програму за рік удосконалили і ускладнили. Тому в цьому році це було ще більш хвилююче, щоб підтвердити звання, щоб всі вже очікували від нього цього і на її плечі досить так важко це все давалось, вона дуже хвилювалася, щоб не підвести країну. Чемпіонкою стала Кіра Єрьомінко. Дівчина каже, тренувалася щодня впродовж 5 годин, в тому числі на вихідні і на канікулах, бо прагнула перемогти. Здійснилася ця мрія, дуже довго хотіла цього. Кіра не вперше була учасницею світової першості та, зізнається, хвилювалася перед виступом. Всі дуже були
тяжкі були, сильні всі були. Про високу конкуренцію і професійність суперниць говорить і Каріна Бурячик. Суперники були дійсно класні. І от, напевне, саме такі от найсильніші – це були Норвегія. Вони от, дійсно ті, з ким хотілося б позмагатися і зрозуміти, зрівняти сили, скажімо так. Максим Підпалько на чемпіонаті світу став срібним призером. Я виступав у диско-денсово «Хлопці. Діти до 11 років». Зі цієї групи хлопці, 4 українці було. Дуже сильні були. Було тяжко виграти, але старались. Підготовка до міжнародних змагань, каже Максим, була виснажливою. Було дуже важко, але ми терпіли і поїхали на чемпіонат світу і показали результат. Тренер танцюристів Анна Огонь каже, до складу збірної команди України потрапило 9 хмельничан, всі її вихованці. Це чемпіонат світу і це найважливіша, найграндіозніша подія року. Всі його чекають, готуються усилено. Щоб показати найкращий результат за рік, хвилювалися. Кожен день руки трусяться, ноги підкошуються, сльози течуть. Незрозуміло від чого, хвилювання було велике. Після повернення з чемпіонату світу 2019 танцюристи не відпочивають. Вони розпочинають підготовку до цих міжнародних змагань 2020 року. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та сторінці у Facebook. Побачимось.